комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю, в ефірі «Тернопільська погода». 23 лютого у світі відзначають День взаєморозуміння та миру. Зважаючи на сьогоднішню ситуацію в країні, ми повинні розуміти, що найважливіше для нас – взаєморозуміння задля миру. Ми – громадяни єдиної країни і повинні підтримувати її в будь-якому випадку. Тому Всесвітній день взаєморозуміння і миру важливий тим, що об'єднує всіх у зусиллях з покращення життя і в нашій країні, і на планеті в цілому. 23 лютого по Тернопільській області можливі опади. Температура вночі 2-3 градуси тепла. Вдень 3-4 градуси вище нуля. У Тернополі також можливі опади. Температура вночі 1-2 градуси тепла. Вдень 3-4 градуси з позначкою плюс. Зберігайте спокій та будьте свідомими. Моліться за мир на нашій українській землі. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».